Скажи, я буду. Ліцензія, півмільйон, на яку треба було платити ліцензію для того, щоб ми могли торгувати, значить, мати свою торгову марку, її зняли, але сьогодні дрібний винороб, значить, хто він є, за його статус. Ми залишаємося на рівні, розумієте, господарів, які ведуть особисто селянське господарство. Угу. На рівні, що овівці вирощували? Що овівці, що пасулю, що кукурузу, угу. що вино. Розумієте, ми залишаємося на тому рівні. Ми хочемо жити добре. Ми хочемо, не такими, ми того не заслужили. Ну, хорошо, ми вже старий, вже на пенсії, розумієте, це воно стоїть. Але є діти, є внуки, є, розумієте, держава, яка має бути не так, вона того не варта. Вона вартує більшого. Тому, коли держава створює орган, який повинен, я вибачаюся, що все так грубо говорю, рахувати яйця у приватному секторі, кілько куриця знесла, а має займатися організацією прогнозування захворювань, організацією ефективності дії гербіцидів, контролю. То, що треба приватному винорогу, щоб виростив якісний виноград. І щоб міг по тому якісно зробити продукцію, бо за ним йде людина, яка споживає. У нас туризм на Виноградівщині, я не боюся нічого сказати, це на рівні заклинання стоїть. Ми, так як ви кажете, ми заклинаємо, нам треба туризм. Бо ми виноградівці, бо ми маємо це все. Так, да, треба, ніхто не говорить нічого. Ну, а далі заклинання, воно, в принципі, йде дуже слабо. Тому, коли продивитися райони, які ставляться, туристичні райони, які розібратися, чому воно так є. Беремо сусідні райони, беремо Береївщину і беремо, розумієте, Хущину, розібратися, чому там є турист, а чому в нас нема туризму, того, якого би ми хотіли, для тої інфраструктури, яку ми сьогодні маємо. У місті це то все з ресторанами, з готелями, з усім. А і там є термальна вода. Термальна вода сьогодні як фактор людина приїжджає з сім'єю, приїжджають, розумієте, це все ставити, приїжджають оздоровитися. Хай процес оздоровлення, скажімо, Береговщина має Косино, має Берегово. Значить, Хущина має, розумієте, Велятино, мають, розумієте, Шаян, де воно стоїть, і воно, коли людина приїжджає, хай вона буде зайнята процедурами 3 години, хай вона ще поспить 8 годин, а далі другі 12 годин йому треба чимось займатися. Людина, не всі приїжджають на машинах, де гонне сісти, розумієте, і поїхати у Виноградово, поїхати, розумієте, це люди приїжджають по всьому. І тому для Виноградова, для нас, щоб ми сьогодні могли запросити, мати туриста, називаємо його як хочемо, має бути, розумієте, розробка термальних вод, які ми маємо скважину у Петрові, маємо на стадіоні є у Пластику, є друга і третя є у Теплиці. Коли ми сьогодні розказуємо, що у нас буде в Теплиці аквапарк, у нас буде це, у нас буде то, та в нас так, воно теж на рівні заклинання. То є бренд Виноградова, то є можливість Виноградова, на базі якого можна розвивати туризм. А сьогодні розвивати туризм на базі, розумієте, мішку бачує у Виноградові, розумієте, і Канкова на горі, розумієте, і трошки пару виноробів. Два монахи з Грезном. То абсолютно, то не Венеція, то Виноградово. Люди, хто сьогодні як чисто класти, то не можна. А якщо би ставити, розумієте, ми розклали лікувально, туристично, де воно стає, то базово би було, то б не було, то є заклинання. А все інше то заклинання, то лише так. Я лікар, і сьогодні, коли я розглядаю само вино, як лікувальний фактор, не як є напій, бо сьогодні хтось хоче напити, то нехай п'є паленку, розумієте, то скоро і дешево і сердито. Розумієте, ефективно. І ефективно, розумієте, хто то шукає. Хто хоче спілкування, хто хоче здоров'я, хто хоче, має пити, розумієте, має споживати, не пити, а споживати вино.
має споживати вино, має оздоровитися із термальний фактор, вино, кухня. Це є тройця, на базі якої можна будувати туризм. Бо до нього може прийти, розумієте, винний, хай буде винний, гурман прийде поїсти, бо хто він, той же саме гурман прийде поїсти, і хворий, не дуже, ну, бо фактично, в принципі, дуже хворий в реанімації, а хворий, який хоче, розумієте, реабілітувати свою систему, прийде покупатися. Виноградівські люди все відрізняють від усіх, вони все прикладуть і вони викладуться так, як то має бути. Ну, але я говорю за базову. Що ми маємо? Ми, якби його сьогодні не мали, я б це не говорив. Скажімо, горяни мають гірські лижі, розумієте, мають туризм, це все. Чисто вийти на бізнес, аби ви жили із того, що ви виростили виноград, учинили вино, я би не ризикнув нікому то рекомендувати, не ризикнув би, тому що вина у світі дуже багато. На ринок України, при цьому всьому базарі, який є у нас, пустили ринок відкрили. Усі, розумієте, дешеві, ті всі, розумієте, які були сурогати, вони всі... Вже й китайці роблять вино? Да. Да, усе зметено у нас. І у нас сьогодні, ну як, в принципі, наш обиватель на споживання вина не готовий. Він не готовий, бо для того, аби споживати вино, треба добре жити. Uh-huh. То, що ви задали питання, аж коли то буде, як будемо жити добре, то будемо пити і добре вино, і будемо розуміти, як кажуть, in vinum veritas, будемо мати істину шукати в тому, що нам приємно.